Доброго дня, ми продовжуємо наш ефір. Андрій Гілхенький, Андрій Кобзар, ветеран АТО. Говоримо про власне нашу спільну безпеку і говоримо про війну і мир, скажімо так. А за три роки війни, на ваш погляд, як змінилася взагалі тактика ворога, як змінився сам ворог, хто протистояв в 2014 році, хто зараз протистоїть Україні на Сході? Ну, можна сказати одне, що зараз більше, коли фаза військових дій перейшла от в таку в позиційну війну. Ворог насичує передні свої, як то кажуть, рубежі оборони з максимальним залученням місцевого населення. Ну, тому сприяють фактори – це зубожіння тамтешнє, зупинка підприємств. От, просто люди мають собі такий заробіток. Але боєздатність? Боєздатність я не оцінюю як занадто високої. От, в принципі, там вона зараз і не потрібна. Коли от такі позиційні бої, завжди за спиною на підстраховці, завжди стоїть. Ну і треба ж зауважити, що всі командири, всі спіци, більш-менш, які потребують фаху, це все кадрові їх там нєти із Росії. Ну, от, нещодавний, наприклад, цей Агеєв чи як. Так. Тобто розвідгрупа, в якій декілька місцевих, ну, в будь-якому випадку, командир і ще декілька – це кадрові військові з Росії. От таким чином вони використовують місцевих просто як гарматне м'ясо. От. На даному етапі просто ворог, от, він теж розуміє, що відкрита фаза, вона без участі, в них нема сил так само. І проблеми жахливі з комплектацією, бо мотивація так подупала за три роки. От саме тому, що младенців не їдять, не розпинають, і ще й за пенсії туди їхати. От. Саме тому проблеми у них шалені з мотивацією. Зброю можна ж навести з Росії скільки хочеш. Хтось повинен стріляти. Да. А хто ж повинен стріляти. Тому проблеми з мотивацією і таке інше. От. Змінився. Вже, звісно, це вже не тот задор. От ми цим хахлам, бандьоровцям відстоїмо рідний Донбас. Десь там всередині усвідомлення є, що що-то тут нам про цих бандьоровців трошки не те. Не так. А власне боєздатність взагалі російських саме сил і підрозділів, на ваш погляд, наскільки висока, наскільки вона зрівнянна, скажімо так, там, ну, не знаю, з західними аналогами не буду говорити, а говоритиму в першу чергу з українською армією. Ну, боєздатні. Ну, тобто ворога недооцінювати не варто. Ні, в будь-якому випадку. Там ми там тільки надо. Ні, хлопці. Там боєздатні, гарно накачані пропагандою. Добряче, а це досить таки важливий фактор. Треба так зауважити, що коли добряче накачаний пропагандою, всередині відчуває, треба ж цим бандьоровці, це ми ж тут за Русь матушку, за язик русський. Це треба і недооцінювати не варто, але ж треба розуміти, що і ми змінилися за цей час. Основні причини втрат, на ваш погляд, зараз, які відбуваються в позиційній війні. Ось, ну, нещодавно було нехтування правилами безпеки. Так. Нехтування правилами. Це під правилами безпеки, я розумію, навіть не тільки там вживання алкогольних напоїв, а обладнання позицій в інженерному плані. От. Ну, от нещодавно був випадок, не буду називати підрозділ. Третій рік війни, відбувається ротація. Один підрозділ виїжджає, інший на зміну йому заїжджає з іншої бригади. Да? От. Техніку зігнали в купу. Ворог прекрасно знав, що там базується. І накрив артилерійським вогнем. Втрати людські там поранені, але попалили всю техніку. Ну, як на третьому році війни можна під час ротації скупчувати в одному місці все це? Чистий... Тут не генерал винен. Ну, тут, там ті генерали завели. Ні, хлопці. Тут винен конкретний командир взводу, командир роти, командир батареї. Ну, треба. Винні і його підлеглі. І підлеглі. Коли в нас... От, в часи початку війни, щось не так відбувалося, ми казали, ми так не будемо, вибачте, це щось не те робиться. Тут же всі в армію прийшли, состоявшися в житті люди, з досвідом, з життєвим, з досвідом управлінським. Ну, це ж прийшли просто цвіт нації, еліта. Ні, ми так не будемо робити. Це небезпечно, це глупо, це просто якась зрада. Вибачте, ми будемо отак. Як, на ваш погляд, змінилася армія? Зараз ми перейшли з мобілізаційного формату на контрактний формат повністю. Ну, армія змінилася докорінно. В принципі, я, звичайно, я пам'ятаю, наприклад, ну, ми були добровольці під Слов'янськом.
там, так сяк оснащені, хоча ми виділялися, звісно, виділялися, вже і того немає, то, але в нас вже щось є, вже ми якось там, коли бачили армійців, це, звісно, жах був. Взагалі хлопці там, брезентовий підсумок, 4 магазини. Проходить деякий час, ти бачиш той підрозділ, там 2 тижні пройшло, там, чи там, вже їде там, знову той підрозділ, бачиш вже хлопці в польських шоломах, вже в перчатках, в окулярах, вже те саме. Проходить ще деякий час, дивишся, вони вже і форми, і розгрузки якісь. Ну, тобто навіть тоді на очах, ну тоді за рахунок волонтерства, звичайно, все. Але зараз ми вже в армії є системні зміни. Просто людина, яка далека від того, от, чого ж нема, ще навчора треба, це просто треба усвідомити, який масив треба змінити на насичити всім в масштабах армії. Це а за мотивованість? Мотивованість зросла, на ваш погляд, в контрактній армії порівняння з тоді мобілізаційною, яка складалась, в принципі, або з добровольців, або з людей, як зараз жартують людей, які не хотіли косити. Ну, коли, скажімо так, ви знаєте, в общем середньому, розумієте, що навіть в армії того часу, да, наприклад, я потім третьою хвилею я пішов в артилерію, да, напевно, кількість мотивованих добровольців, які, ну, добровільно мобілізованих, да, була ж в будь-якому випадку певна кількість пропащих аватарів, яких зараз в нинішню армію, в принципі, б навіть, ну, на порог би не пустили. Тоді грибли, взяли. От. І ці аватари вимагали, за них хтось повинен працювати, за них хтось повинен нести службу. Ну, намагалися, звичайно, відшити їх, максимально позбутися. От. Зараз є, звісно, таке поняття, як заробітчанство. Ну, в армії платять гроші, тобто йолки-палки, це ж можна заробити. От. Але все одно кількість, по-перше, в армії залишилось достатньо ветеранів ще тих часів, які прийшли в армію і знайшли себе. І ці люди вже там не рядові бійці, вони вже за цей час доросли до деяких вершин, як то кажуть, доступних їм армійських, бо вони показали і проявили себе. Тобто, в цілому, в общем середньому, я оцінюю, що достатньо високий рівень мотивованості. В будь-якому випадку поняття, що ми воюємо за своє, що людина, коли вона стоїть, вона бачить, що тут принесла війна. І вона знає, що там в себе вдома вона цього не хоче. Ну так, це найкраща мотивація. От мотивація. А загалом, на ваш погляд, коли ми будемо повертати територію, чи потрібна буде додаткова мобілізація? Складно сказати, бо це все буде залежати від умов, за яких буде відбуватися, а це залежить від багатьох. Єдине можу сказати, що по досвіду, ви ж бачите, зараз от викликають на збори. Да. У мене і знайомі в воєнкоматах, і люди, які їздили на збори, щоб, як у той випадок от, цих от, в 16-му році, що збори, дехто сказав провальні, а дехто, коли зібрали на Гончарівському полігоні, да, треба було 1100 бійців. Воєнкомати підстрахувалися, думаю, це ж 1100, це ж не прийде половина, а може і дві третини не прийде. Давайте оповістили, коротше, 2000 людей. На всяк, ну що, половина не прийде, а може навіть. А прийшло 1700. Що коли їх привезли, кажу, а нам стільки не потрібно, вибачте. Що їх потім автобусами повезли назад. От. Тобто це показник, що ті, хто воювали в 14-му, в 15-му, вони повернуться. І ми маємо повністю, от, оце, тобто додаткова мобілізація під цим, це людей брати, які взагалі не були. Це вже коли якась затяжна буде така от ситуація, коли багато буде втрат, тоді можливо. А так, в принципі, буде достатньо цього оперативного резерву першої черги. Цілком достатньо. В суспільстві розуміння, на ваш погляд, більше приходить розуміння все ж таки людей, що не оце от, а коли це все вже закінчиться, скільки триватиме, а все ж таки, що в нас війна з Росією і так далі. Я навіть не очікую. Ні, їх скільки було, тобто людей, які мали тверезий погляд, да, їх стільки і залишилось. Ті, хто, це все договорники, це все те саме, от це все договарюється. Війна вигідна, на ній деньги заробляють. Ну, я завжди кажу, а дороги от будувати вигідно? Ну, так. Да. Ну, крадуть же, будують дороги, крадуть же, правда, да? Будь-яку там автомагістраль. Ну, так що, виходить так по логіки, що дороги будують тільки... Ні, дороги існують безвідносно. Крадуть на них чи ні?
Так і війна. Війна відбувається через велику сукупність факторів. От. А то, що там на ній, ну, звичайно, у вермахті крали. Ну, будь-які великі суспільно-політичні і економічні процеси, вони мають можуть, масу складових. Ну, це очевидно. Але так. У людей поняття таким, зручно з таким поняттям жити. Вони не, я навіть не очікую, що вони усвідомлять. От. Вони в своєму, ну, от вони в своєму мірке, от вони вибудували так. Ну, от вони вважають, що те, що тут в Києві мир, що працюють там кінотеатри, там корабліки по Дніпру катають праздну публіку, відбуваються якісь, що це от, ну, заполажняк, що воно от само по собі. А розуміння того, що все це відбувається, тому що там відороже від всіх прелістей руцького міра, відороже тонка лінія бійців Збройних сил Національної гвардії, от. Цього розуміння нема. Багатьох. Під кінець вже ось цікаво було б сказати, що в принципі ми в цю фазу, на ваш погляд, визвольних змагань. Тобто це вже чергова визвольних змагань. Насправді я вона дуже тривала. Ми все ж таки її виграємо. Так, да, по-любому. Тобто по-любому. Це буде фінальна вже, можна сказати, фаза. Знаєте чому? Я поясню це дуже просто. Це перший випадок, коли ми, українці, українська нація, всі, хто позиціонує себе так, ми з ворогом за свою рідну землю, ми воюємо не в складі героїчних бойовок у УНУПА, там, чи не в складі там гонти і залізняка козацьких загонів. Ми воюємо, маючи за спиною свою державу. Держава має армію, Збройні Сили, ми воюємо абсолютно офіційно, ми нація, ми відбулися, ми вже відбулися як нація. Ми маємо армію, будь-яка нація, вона може рухатися вперед і розвиватися лише через конфлікти. От нація, яка позбута такого конфліктного конкурентного середовища, вона буде деградувати. Ну, 25 років у нас це дуже добре показало. Так, да, от 25 років ми отаке болото, ні туди, ні сюди. А тут раз, і все, що могло консолідуватися, консолідувалося. І ми озирнулися так один на один, так нас дофіга отаких от. Ну, за цим переможемо, життя триває, точиться війна. Дуже дякую вам за цей ефір. У нас в гостях був пан Андрій Кобзар. До зустрічі, пильнуйте себе.